Салат, а від ким? 50 грам випити за здоров'я, своє здоров'я відвечок. Проста вінницька самогонка, трохи тюнінгована. Набагато ліпше самогонка, ніж горілка. Я вам кажу. 25 гривень пляшка. А? 25 гривень пляшка. Добре. $1 пляшка. $1 пляшка. Це вже не заборонена реклама. Скільки можна знімати одну і ту саму? Андрюша, ти будеш справжній. О!